Я вітаю дев'ятикласників на уроці української літератури. І сьогоднішнє наше заняття буде присвячене людині, чия багатогранна творча діяльність була підпорядкована служінню національній ідеї. Тож знайомтесь. Фольклорист, етнограф, мовознавець, перекладач, критик і письменник Пантелеймон Олександрович Куліш. Народився Пантелеймон Куліш 7 серпня 1819 року на самісінькій півночі нинішньої України, в містечку Вороніж на Чернігівщині. Сьогодні це Шосткинський район Сумської області, в дрібномаєтковому дворянському роду. Він походив із тих країв, де національна свідомість трималася серед козацької старшини. Можливо, саме тому Куліш з молодих своїх років був свідомим національної місії і впевнений, що має зробити багато для батьківщини. Батько майбутнього письменника походив із козацької старшини. Мати – з родини сотника. Його дитинство було овіяне переказами про козацьку минувщину, які він чув від своїх рідних. Грамоти хлопця навчала сестра. Згодом була Новгород-Сіверська гімназія, де Куліш знайомиться із першим ректором Київського університету Святого Володимира Михайлом Максимовичем і пише своє перше оповідання «Циган». У 1837-39 роках Пантелеймон був вільним слухачем у Київському університеті Святого Володимира на правничому та словесному факультетах. Але юнака було відраховано через неможливість документально підтвердити своє дворянське походження. Кінець 30-40-ві роки сповнені пам'ятними для письменника подіями. Завдяки протекції інспектора шкіл Михайла Юзефовича він дістає посаду викладача в Луцькому дворянському училищі. Куліш створює російськомовний історичний роман Михайло Чернишенко, віршовану історичну хроніку «Україна» і оповідання «Ідилію Орися». Окрема сторінка біографії Куліша – його дружба із Тарасом Шевченком. Два видатні представники літератури українського романтизму вперше зустрілися в Києві у 1843 році. І настільки схожими виявилися їх погляди, що разом вони подорожували околицями міста, малювали, співали. І зрештою, боярином на весіллі Куліша із Оксаною Білозерською став співучий і дотепний Шевченко. Безумовно, їх зблизила любов і щире вболівання за долю України та її пригноблений народ. Напевне, було між друзями і якесь творче змагання. У будь-якому разі цих знакових митців традиційно порівнюють, і порівняння це, на жаль, не на користь Пантелеймона Куліша. Хоча і творчий доробок його недооцінити дуже важко. І перша поетична збірка Шевченка, і перші історичні твори Куліша – це породження романтичної доби. Свого часу Пантелеймон читав Вальтера Скотта. І його «Чорна рада», перші розділи російського варіанту якої були опубліковані в часописі «Современник» за 1845 рік, це своєрідна варіація Айвенго. Адже письменник запозичив сюжетні ходи саме у Вальтера Скотта. Українською мовою «Чорну раду» було вперше опубліковано у 1857 році. Читачі і критики зустріли твір схвально. Зрештою, «Чорна рада» Пантелеймона Куліша увійшла в історію як перший український історичний роман-хроніка. Пантелеймон Куліш належав до того покоління вітчизняних інтелектуалів, яке не обмежувалося літературою. Його представники втілювали і політичні проєкти. Року 1846-го постає Кирило-Мефодіївське братство, яке фактично вперше на теренах Російської імперії проголосило ідею національного визволення і розбудови України як самостійної держави. Куліша заарештували за кілька місяців після весілля. Його участь у товаристві жандармам так і не вдалося довести. Як провину йому закидали повість об українському народі, у якій у толерантній формі стверджувалася думка про самостійність України. Заслання письменник відбував у Тулі, де служив дрібним чиновником у канцелярії губернатора, а фактично він проживав коштом посагу дружини.
Після заслання Куліш фактично зрікається політичної діяльності, але з неймовірною самовідданістю занурюється в культурницькі, видавничі та літературні проєкти. У Петербурзі він залучається підтримкою меценатів, зокрема Василя Тернавського, аби організувати друкарню, налагодити видання книжок і збірників. Спочатку Куліш видає альманах «Хата» з творами Тараса Шевченка, Марка Вовчка, своїми власними та творами дружини. А згодом, у 1861-62 роках, письменник отримує дозвіл на видання журналу «Основа», в якому сам очолює відділ критики. Одним із найбільших своїх творчих успіхів Пантелеймон Куліш вважав двотомну збірку фольклорно-історичних та етнографічних матеріалів «Записки о Южній Русі», що з'явилась у Санкт-Петербурзі в 1856-57 роках. Записки викликали подив і захоплення не як твір, а як пам'ятка народного духу, який не має ціни. Тож ця праця зіграла важливу роль для становлення національної свідомості українських інтелектуалів. Записки і граматика написані так званою «Кулішівкою». На той період українського правопису як такого просто не існувало. Тарас Шевченко писав так званою «Яришкою». Сказати просто – книжка видана українською мовою, але російськими літерами. Ще не було розроблено свого українського алфавіту, і Шевченко й писав так, як у російській мові. Ба більше, кожен автор записував слова так, як хотів. Пантелеймон Куліш вперше додумався, що мову потрібно писати за фонетичним принципом, тобто так, як ми її чуємо. Фактично Кулішівка побутувала до 1876 року, року заборони української мови Емським указом. Але й зараз Кулішівка – фонетичний принцип, один із принципів, на якому базується сучасний український правопис. Ще одним своєрідним культурним проєктом Пантелеймона Куліша є письменницька діяльність його дружини Олександри Білозерської. У його місію входило дати Україні нові імена, нових людей. Він виховував і начитував молоду Шурочку, і зрештою вона стала відомою серед українських літераторів письменницею Ганною Барвінок. В останні роки життя Куліш мешкав на хуторі Мотронівка на Чернігівщині, який на честь дружини перейменував у Ганнину пустинь. І саме на дружининому хуторі він, напевно, й приходить до своєї хутірної філософії. Письменник ніколи не цурався фізичної праці і наполягав, що український хутір – це найкраща з вигаданих форм існування. Він невтомно працював над художніми творами, науковими розвідками та перекладами. Куліш став першим перекладачем Біблії, надрукувавши окремі уривки Старого Заповіту в 60-70-х роках під псевдонімом Павло Ратай. Крім того, Пантелеймон перекладав Шекспіра, Шиллера, Байрона та Гетте. Постійні порівняння із Тарасом Шевченком примушували письменника шукати усе нових і нових форм. Йому недостатньо було бути просто автором першого історичного роману. У 60-90 роки Куліш друкує свої поетичні збірки «Досвідки», «Хуторна поезія», «Дзвін». Та, на жаль, для митця – поетичний геній Шевченка вийшов далеко за межі того, що було дано самому Кулішеві. Пантелеймон Куліш прожив довге й плідне життя, війшовши в історію не лише як автор першого історичного роману, а й як автор першого перекладу Біблії та перший професійний літературний критик в Україні. Пішов із життя Пантелеймон Олександрович Куліш 14 лютого 1897 року на хуторі Мотронівка, прямо за робочим столом із олівцем у руках. Наш урок добігає кінця. Сьогодні ви познайомились із черговою непересічною постаттю в українській романтичній літературі – Пантелеймоном Кулішем. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!